проти знищення наукового потенціалу і народні депутати. Кажуть, війна рано чи пізно закінчиться, а позитивні зміни неможливі без наукового прогресу. Я вважаю, що це є злочин перед державою. Ми взагалі науку фінансуємо по остаточному принципу. На жаль, ми не розуміємо, що якщо навіть наша наука до сьогодні не сучасна, не модернова, вона погано себе представляє, це не означає, що якщо ми її зараз вб'ємо, ми її потім можемо відновити.